Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Reeds One». На оригінальній упаковці від компанії «Reeds One» має бути зазначений логотип компанії, кількість насіння в упаковці, назва культури, чим протруєне дане насіння, партія. З іншої сторони упаковки обов'язково має бути присутня голограма, логотип компанії та інформація щодо адреси постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.